Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, друзі! Ви слухаєте Українське радіо «Миколаїв» на хвилі 92 FM в обласному центрі та 105.9 в Первомайську. Крім того, ми ведемо відеозапис, потім ви можете подивитися нас на сайті Суспільного «Миколаїв». Мене звати Андрій Пірнков. Традиційно у цій порі програма «Радіо День» в ефірі Українського радіо «Миколаїв». І будемо говорити на тему, яка не може не хвилювати нас, адже мова йде про наші з вами права. Останні два місяці інформаційний простір був заповнений просто такі повідомленнями про зґвалтування та катування жінки поліцейськими у місті Кагарлику Київської області. Ну, а якщо пригадати, то на Миколаївщині у попередні роки подібного резонансу набували історії про жорстоке зґвалтування поліцейськими мешканки в Радіївці та вбивство під час затримання мешканця Кривого Озера. Це також була така загальна українська історія, яка викликала резонанс. Отже, катування і порушення прав людини, на жаль, в поліцейських відділках, ну і пов'язані з цим неправомірні дії, мають місце в сучасній українській поліції. І ось сьогодні в програмі «Радіо День» поговоримо про головні засоби захисту від проявів катування і, власне, яким чином система безоплатної правової допомоги може створити умови для попередження катування, захисту наших з вами прав. Гості нашої студії – Марина Семикіна, старша інспекторка з особливих доручень відділу уповноважених з контролю за дотриманням прав людини у поліцейській діяльності Управління дотримання прав людини Національної поліції України. Вітаю вас. І Євген Мороховець, заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної допомоги. Правової допомоги в Миколаївській області. Вітаю вас. Ось такі, бачите, складні назви установ і організацій, які не одразу вимовиш, але вони дійсно мають на меті захистити права громадян. І почати хотілося б саме з такого питання. Які ж головні, власне, засоби має кожен громадянин для того, щоб захистити себе від проявів катування і порушення прав людини? Саме ось катування ми сьогодні розглядаємо як основну тему, але є інші порушення, звичайно. І є такі так звані стандарти Європейської комісії з протидії тортурам. Що це за стандарти і чи вже ці стандарти працюють в Україні? Ось з цього пропоную почати. Зрозуміло, що, як правило, ризики, коли людину може піддати катуванням нелюдському та такому, що принижує гідність поводженню, вона висока саме тоді, коли людина перебуває в місцях несвободи. І, як показує практика, найвищий ризик порушення її прав і застосування до неї катування в перші години після затримання особи. Звичайно, що основними гарантіями захисту від неналежного поводження це є стандарти Європейського комітету з протидії катуванням. Сам по собі цей орган уже є превентивним таким механізмом для попередження проявів катування та іншого неналежного поводження, адже вони мають право відвідувати будь-яке місце несвободи, здійснювати перевірку, якій не можна перешкоджати, шукати порушення прав людини і надавати відповідні рекомендації. Так от, за рекомендаціями Європейського комітету з протидії катуванням є три головні правила, три головні стандарти, які зменшують ризик порушення прав людини і той ризик, що він піддасться неналежному поводженню, до мінімуму. Найперше – це право повідомити третю особу про факт затримання особи. Причому це може бути не тільки родич, але будь-яка особа за вибором затриманої особи. Ну це, як ми звикли говорити, я маю право на телефонний дзвінок. Да? Дуже часто у фільмах ми це бачимо, але я розумію так, що фільм – це фільм, а життя – це життя. І інколи, якщо вже проти людини мають намір здійснити якісь незаконні дії, то навряд чи людині дадуть зробити дзвінок. Ну так, практика показує, що саме так і відбувається.
Практика показує, що це право, як правило, дотримується. Єдиний виняток може бути, що не от самі особі дадуть право здійснити цей дзвінок. Можливо, буде працівник поліції здійснить сам дзвінок в інтересах досудового розслідування. Друге правило – це право доступу до захисника. Теж золоте правило. Це основна такий запобіжник порушення прав людини. І третє правило – це право огляду медичним співробітником за вибором самого затриманого, додатково до того медичного огляду, який здійснюють відповідно до заявки. Тобто затриманий може не тільки поліції запросити адвоката, а ще й запросити лікаря, так? Відповідно чи до лікар має бути в місці затримання? Ні, він не має бути. Відповідно до рекомендації Європейського комітету, людина, якщо вона заявляє, що в неї є бажання, є потреба бути оглянутим іншим лікаром, не тим, яким здійснюється огляд за заявкою правоохоронних органів, він повинен бути, до нього повинен бути запрошений інший лікар. Пані Марина, я все розумію. Ми зараз говоримо про рекомендації Європейської комісії або комітету протидії тортурам. Так. Ці рекомендації, вони працюють в Україні? Вони прийняті на законодавчому рівні в Україні? Чи це просто рекомендації? А рекомендації ми розуміємо так, я можу дотриматися, а можу, вибачте, не дотримуватися. Ви ж мені тільки рекомендуєте, а не вимагаєте від мене цього. Ні, насправді рекомендації Європейського комітету справ з протидії катуванням, вони для нас є обов'язковими і вже частково вони вже вплетені в наше законодавство і передбачені новим кримінальним процесуальним кодексом 2012 року. Зрозуміло. Тут ми підходимо до ситуації, коли людина потребує допомоги, перш за все правової, і адвокат власний не завжди у кожної людини є. Ось тут, як може розвиватися ситуація, де людина може взяти адвоката ось прямо під час затримання, якщо у неї не укладений договір з персональним адвокатом або з якоюсь адвокатською установою, хто тут може прийти нам на допомогу? Я так розумію, що це вже так. Парафія центрів безоплатної правової допомоги. Так, абсолютно вірно. Ви правильно відмітили, що в ситуації, коли людина є затриманою, насправді це дуже складно відразу зорієнтуватися і знайти адвоката буває досить проблемно. В зв'язку з цим, саме фундаментальне право людини – це право на професійну правничу допомогу і безпосередньо її надання за рахунок держави у визначених законом випадках. Якщо говорити про ось цей механізм-запобіжник порушенням прав людини, саме роботу системи безоплатної правової допомоги, то правоохоронець, який затримує людину, зобов'язаний сьогодні повідомляти Центр безоплатної правової допомоги про таке затримання. Тобто це його обов'язок. І не повідомлення – це порушення в його діяльності, за яке він буде притягнути до відповідальності. В зв'язку з цим ми маємо те, що такі порушення, звісно, є і не завжди повідомляються, на жаль, все ж таки центри про такі затримання, але насправді це створює можливості для подальшого реагування, принаймні до звернення до відповідних контролюючих органів і вирішення питання вже щодо порушення конкретними правоохоронцями ось цього механізму інформування. Тобто давайте одразу наголосимо, що як тільки людину, будь-яку людину затримують, за підозрою в вчиненні, наприклад, злочину, або просто затримують, ну там він себе хуліганськи поводив на вулиці, одразу органи поліції... Вони повинні негайно повідомити центри про затримання такої особи. І про це мають знати, ну, правоохоронці, само собою, про це мають знати громадяни і мають вимагати, так, повідомлення абсолютно. Для того, щоб захистити в подальшому свої права. Так, абсолютно вірно. І далі, який механізм діє? Одразу приїздить адвокат, чи треба буде якийсь час чекати? Так. Ми ж все ж таки кажемо про безоплатну правову допомогу, а тут ми розуміємо, що адвокат, який отримує гроші, він зацікавлений, він одразу приїздить, це його робота, він за це отримує гроші. Тут, так мовити, безоплатно надається адвокат, тому можуть бути певні нюанси. Згідно законодавства, після моменту надходження повідомлення про затримання особи, центр має годину для того, щоб адвоката підшукати. Фактично протягом години має бути знайдений адвокат для такої людини,
І ще одна година дається адвокатові для того, щоб прибути до клієнта. А у деяких виняткових випадках, коли це може бути якась дуже там проблемна територіальна віддаленість або якісь інші проблеми, до 6 годин законодавець передбачає, але це максимум, що є. До 6 годин. Але ж, знову ж таки, згадуючи законодавство, ми кажемо про те, що безпідставне затримання не допускається більш ніж на 3 години. Абсолютно. Тому я ж кажу, що це в порядку виключення, і це дуже нечасто такі ситуації трапляються. Насправді, протягом години, вже після того, як центр такого адвоката підшукує, адвокат має прибути до клієнта і безпосередньо надавати йому всю необхідну правову підтримку, допомогу, тобто з'ясувати, чи законне взагалі затримання для початку, і безпосередньо вже потім з огляду самої ситуації надавати ті поради, рекомендації, здійснювати захист клієнта безпосередньо в його інтересах. Добре, шановні друзі, нагадую, що ми сьогодні говоримо із нашими гостями про недопущення катувань, механізм попередження цих проявів, які, на жаль, існують. І ми ось з новин дізналися про останній такий випадок, це не катування, а зґвалтування. Підозру висунули правоохоронцю саме. Тож, як захистити себе, про це ми сьогодні і говоримо з нашими гостями. Це наша гостя Марина Семикіна, яка представляє Національну поліцію України, і спеціальний такий орган є в поліції саме, який займається дотриманням прав людини у поліцейській діяльності. І ось пані Марина представляє це управління в Національній поліції. І Євген Мороховець, який є представником Центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області. Якщо у вас є запитання до гостей, будь ласка, 76-92-40. Це наш контактний телефон. Ну і знову ж таки переходимо до поліції, до її діяльності. Завжди краще не допустити якихось злочинних проявів проти людини, проти порушення її прав, ніж потім піддаватися розслідуванням, покаранням і так далі. Ну і зрозуміло, це, якщо це набуває розголосу, то це принижує і гідність поліцейського, який це зробив, і загалом гідність підриває довіру до Національної поліції. Тому, чи розроблені якісь заходи в самій поліції, внутрішні заходи, для того, щоб ось такі випадки катування, порушення прав людини і інші, не допустити в діяльності поліції. Якщо створений окремий навіть орган в поліції, який на місцях не підлягає контролю місцевих поліцейських, так, а підчиняється підконтрольний тільки київському керівництву, то це вже свідчить про те, що вам надаються особливі якісь права, і ви можете втрутитися в ситуацію, якимось чином вплинути на неї. Так. Звичайно, я з вами абсолютно згодна, що краще боротися із причинами, ніж із наслідками. Тому саме в структурі Національної поліції було створено наш підрозділ управління дотримання прав людини, який відповідає за реалізацію державної стратегії щодо дотримання прав людини під час реалізації поліцейських послуг. І важливо так тут сказати, що завдяки спільній роботі нашого управління дотримання прав людини і міжнародних правозахисних організацій, таких як Міжнародний фонд відродження, громадська організація «Експертний центр з прав людини», правова фундація, була розроблена система, електронна система Custody Records, яка буде поступово впроваджуватися в усіх підрозділах поліції. На сьогоднішній день варто також сказати, що ця система в світі, вона в Європі, вона не нова. Перед цим, як впроваджувати, розробляти таку систему, були досліджені нашими партнерами, досліджені такі системи в Великобританії, в Норвегії, в Німеччині і в Канаді. Не в Норвегії, в Німеччині, в Канаді. І найбільш оптимальною для нас це була система Великої Британії. Що являє собою ця система? Ця система поєднує декілька елементів, які самі по собі один одного підсилюють себе щодо протидії не тільки катуванням, а взагалі будь-якому порушенню права затриманої особи. Ця система включає повністю електронну фіксацію дій, які проводяться із затриманою особою. Ця система також включає відеоспостереження. Планується, що відеоспостереження буде включати всі моменти, починаючи з моменту фактичного затримання з бодікамер. Тобто, як тільки людина починає спілкування з поліцейським, вже ведеться відеофіксація? Відеофіксація. На сьогоднішній день вона ведеться. Патрульні поліції, наказів, бодікамери так звані. Патрульні і в групах швидкого реагування.
Є. І планується, що це відео буде також вливатися в цю систему і буде об'єднуватися повністю досьє. Тобто це досьє, додаткова таке? Система контролю за діяльністю саме поліцейського, саме так? По відношенню так. до затриманої особи. Я знаю, що вже запущена як пілотний проект в декількох областях. Миколаївщина, на жаль, не потрапила в... Ну, базова версія Custody Records такої системи, вона є у всіх ізоляторах тимчасового тримання, але розширена версія, куди включаються ще такі важливі дуже елементи цієї системи, наявність спеціальних посад інспекторів дотримання прав людини, які безпосередньо інтерв'юють, проводять інтерв'ю з затриманою особою, вони є лише в 4 областях. Це Херсон, Кропивницький, в місті Сарни і в Дніпрі. І на сьогоднішній день ця система дійсно показала свою дієвість. Кількість скарг зменшилась в рази, причому така система, вона не тільки гарантує затриманому дотримання його прав, але й гарантує працівникам правоохоронних органів відсутність безпідставних скарг. Що теж, зрозуміло. На жаль, тобто є. Тепер просто так сказати, що поліцейський мене образив або зґвалтував, або побив, не вдасться, адже все буде зафіксовано на відео. Все буде такий прецедент вже був. Але ж ми розуміємо, що затримання може відбуватися не тільки, або спілкування поліцейського з затриманим може відбуватися не тільки на території поліцейського відділку, а і за його межами, наприклад, в момент затримання. Так, я розумію, що є бодікамери у патрульних поліцейських, але, наприклад, звичайні поліцейські, у них таких камер нема на постійній основі. Принаймні поки що, да. Принаймні поки що планується. Тобто, якщо буде введена ця система, кожен поліцейський, незалежно від того, працює він в патрульній поліції або, наприклад, там уповноважений на затримання, він повинен він бути забезпечений такою камерою. Це буде обов'язкова вимога в діяльності поліцейських, так? Зрозуміло. Знову переходимо до професійної правничої допомоги. Який же все ж таки механізм попередження випадків катування? Як працює саме ваша структура безоплатної правової допомоги в напрямку, можливо, профілактики, можливо, донесення до людей їх прав? Адже багато людей просто навіть не уявляють, а на що він чи вона має право при спілкуванні з поліцейським, при затриманні і так далі. Однозначно, ви правильно відмітили, першочергово це дуже важливо знати свої права і вміти ними користуватись, тому що багато людей насправді в такій стресовій ситуації просто губляться і підписують різного роду документи, навіть не читаючи, що це за документ, вірячи на слово досить часто працівнику, який представляє правоохоронний орган, після чого досить важко вже доводити якісь інші мотиви, які керували людиною в той період часу. І в зв'язку з цим дуже важливо розуміти, що якраз кожна особа має право і можливість звернутися за правовою допомогою. Тобто набрати безкоштовний номер єдиний, за яким, в принципі, нас інформують і працівники правоохоронних органів 0800-213-103. Так і кожна людина, яка затримується або відносно якої відбувається затримання, родичі або близькі особи інші можуть повідомити про те, що особу затримано і вона потребує правової допомоги. А принаймні центр, отримуючи таке повідомлення, матиме можливість перевірити взагалі, а чи відбувалось таке затримання насправді цієї людини. І якщо так, то чи повідомлявся центр про це затримання, чи не повідомлявся. Якщо говорити вже про роботу адвоката, то звичайно, робота адвоката – це серйозний запобіжник в роботі будь-якої правоохоронної структури. Чому? Тому що насправді всі докази, які можуть бути отримані в подальшому, якщо відбулось порушення права на захист, досить великі шанси їх потім оскаржити. І насправді вся ця робота правоохоронців може бути видана просто на нівець, тому що... Ну, дуже часто навіть в судових засіданнях лунає така фраза від підсудного, так? Абсолютно. Що я був змушений написати зізнання, наприклад, у своєму діянні, нібито скоєному, так, під тиском або під тортурами і так далі, і справа починає розпадатися. З одного боку, це може бути навмисно влаштовано, з подачі адвоката, так мовити, якщо людина винна, вона може таким чином уникати покарання, а з іншого боку, інколи таке трапляється. Абсолютно правильно ви сказали, що бувають ситуації різні, і тут треба індивідуально підходити до кожної з них.
Але дуже важливо пам'ятати, що як сторона обвинувачення, так і сторона захисту мають якісно відпрацьовувати, здійснювати свою роботу. І саме тоді можна буде говорити про якусь істину по справі. Інакше, якщо буде нахил якусь із сторін, або захист, або обвинувачення, не можна говорити про те, що відбувається розгляд справи справедливо, дійсно до принципу справедливості. І в зв'язку з цим, от чому робота адвоката є запобіжником також, тому що, звичайно, от ключовий момент затримання і подальшому будь-які там покази, які даються такою особою, або відмова від надання таких показів, що не є дуже, звісно, відомим, але дуже важливим насправді, що людина, яка не впевнена в тому, що про що з нею говорять, яка не розуміє якихось термінів юридичних, які її можуть називати, кваліфікацію будь-якої статті і таке інше, звичайно, без спілкування і побачення з адвокатом, ну, я б не радив нікому просто будь-які документи підписувати, будь-що говорити, тому що насправді, не розуміючи суті сказаного, досить важко зробити об'єктивну оцінку, дати будь-яким подіям, які відбуваються. Тому дочекатися адвоката, фахівця в галузі права, який зможе вам просто пояснити, що насправді відбувається, чому вас безпосередньо обвинувачують, яка підстава затримання, і взагалі чи законні дії правоохоронця. Ось тут таке запитання, воно, можливо, пані Марина, не дуже зручне, але я маю його поставити. Якщо людина чогось не знає, це цілком зрозуміло. Вона не вчилася на юриста, вона не знає якихось азів юриспруденції, а ось правоохоронець, він знає, як він має себе поводити під час затримання, він знає, як він взагалі має спілкуватися із громадянином, але порушуючи закон, він йде на це свідомо. Ось як може ваше управління, управління захисту прав людини в поліцейській діяльності, вплинути на таких людей? Як не допустити взагалі таку людину до роботи в поліції? Чи можете ви якимось чином на це впливати? Адже дуже важливо, яка саме людина приходить на роботу в поліцію. Ми розуміємо, що котами або злочинцями не народжуються. Їми стають в процесі життя, так? Ну, припустимо, якщо бувають різні випадки, працівники поліції повинні досконало знати законодавство. Ну, я ще кажу про те, що вони знають, але порушують. От, при наборі до лав поліції все ж таки вони проходять відбір і по знанню законодавства, а також проходять відбір виходячи зі своїх психологічних якостей, проходять також і психотерапевта. Тому... Ну, є штатна психологічна служба в поліцейських управліннях, так? Чи вони проводять свою роботу. Якщо людина була в чомусь помічена, ось, наприклад, ну, в якомусь такому жорстокому інколи поводженні, інколи в порушенні, ну, такому легкому, назвемо, да? Ну, одним словом, людина схильна до таких проявів. Чи працюють ось з особовим складом поліцейських, саме психологічна служба, наскільки вона може виявити, здатна виявити ось саме таких людей, для того, щоб їх просто не допустити до спілкування з громадянами? Ну, можна знайти людині якусь паперову роботу і... Все ж таки, питання щодо психологічного стану працівника поліції, його якості як людини, його можливості здійснювати правоохоронну діяльність – це питання більше для працівників психологічної служби. Мабуть, начальника, який безпосередньо очолює підрозділ, так? Зрозуміло, та повинен відстежувати моральний клімат в своєму колективі і бачити, проводити якусь особисту роботу зі своїми працівниками і зрозуміло, повинен все ж таки, мабуть, передбачувати поведінку того чи іншого працівника. З боку управління дотримання прав людини, ми все ж таки налаштовані більше на проведення освітньої діяльності, додаткових освітніх заходів для працівників поліції. Ми намагаємося залучити якомога більше громадських організацій, фахівців у своїй справі і державних органів, як, до прикладу, регіональний центр з надання безоплатної правової допомоги. От на минулому тижні ми проводили додаткове заняття для працівників поліції. Залучаємо представників уповноваженого. Ну і, звичайно, громадські організації за фахом, за їхнім напрямом діяльності. Як правило, це щодо дотримання вразливих груп населення. От завдяки таким додатковим заходам ми підвищуємо, нагадуємо їм якісь норми законодавства, в тому числі останніми днями додатковий курс прийшов і в Миколаївській області, і, мабуть, всій Україні щодо заборони катування жорстокого, нелюдського та такого, що принижує гідність поводження та покарання в діяльності органів Національної поліції.
Зрозуміло. Ну тут головне, щоб не було кругової поруки, коли, наприклад, начальник прикриває свого підлеглого. Адже я пам'ятаю, що коли запускався процес атестації працівників поліції, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков казав, що тепер буде колективна відповідальність, навіть не колективна, а персональна відповідальність керівника за свого підлеглого. Якщо підлеглий здійснив якийсь протиправний вчинок, відповідати буде не тільки він, а й його начальник. Ось тоді, мовляв, запрацює система відповідальності і менше буде ось таких приховувань фактів протиправної поведінки поліцейських, порушення прав людини і так далі. Я думаю, що якщо в процесі розслідування буде доведено, що керівник міг знати, бачив, міг попередити якесь правопорушення з боку його підлеглих, тоді він, можливо, підлягає покаранню. Ну, в іншому випадку, все ж таки, у нас персональна відповідальність. А чи відповідає держава за діяльність поліцейських? Адже держава поставила поліцейських саме на виконання певних функцій. Якщо вони порушують права людини, то як сама держава може в цьому випадку, чи є у держави зобов'язання, власне? Ну, оскільки ми підписали і виконуємо норми Європейської конвенції, ми поступово імплементуємо всі ці європейські стандарти до власного законодавства і завдяки закону України про виконання рішень суду та застосування практики, звичайно, держава несе відповідальність за діяльність. Тобто це може бути через Європейський суд з прав людини? Суд з прав людини. Добре, пані Євгене, ну і на завершення ще одне питання до вас. Наскільки все-таки, чи є взагалі звернення з приводу порушень прав саме працівниками правоохоронних органів до структури безоплатної правової допомоги? Насправді, переважна більшість от таких випадків, вони вже виявляються по факту після того, як отримує доручення адвокат. Тобто вже безпосередньо, коли адвокат приїжджає на місце, він там може з'ясувати, що є певне порушення. І такі звернення йдуть вже не до центру як такого, а безпосередньо вже конкретному адвокату, який працює з конкретним клієнтом. І, звичайно, потім такі випадки окремо розглядаються вже самим адвокатом, який звертається до відповідних правоохоронних органів, відповідно до суду, якщо є необхідність, і захищає права клієнта відповідно всіми можливими законними засобами. Зрозуміло. На жаль, шановні друзі, програма наша завершується. Сьогодні намагалися поговорити про механізми попередження таких проявів, як катування і нелюдське ставлення до затриманих, зокрема, органами поліції. Головне, що вам необхідно, це вивчати і знати свої права, вивчайте законодавство для того, щоб мати можливість відреагувати на всі протиправні дії по відношенню до вас. Не тільки поліцейських, а будь-якої структури, з якою ви спілкуєтеся. Наші гості Марина Семикіна, Євген Мороховець. Дякую вам за участь у програмі. Шановні друзі, гарного вам вечора. До наступної зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».